Тому ми на цьому наголошуємо, і як наступне питання ми говоримо про те, що призов – це є той військовий потенціал, який важливо нам навчити через навчальні центри, чи через весь період строкової служби. І після того людина сама буде приймати рішення, чи її продовжувати діяльність за контрактом в Збройних силах, чи здійснювати іншу діяльність в пошуках роботи чи праці в нашій країні. Згідно указу президента, ще раз наголошую, що всі наші призовники, вони не потрапляють в зону антитерористичної операції, і фактично це є добра нагода навчитися добре воювати. Звертаюся до всіх громадських об'єднань, громадських організацій патріотичного, військово-патріотичного характеру, щоб вони також здійснювали активну участь в якраз інформуванні населення і пропаганді військової служби. Для нас це є дуже важливо через те, що ми, розуміючи всі політичні суспільні ризики, які є в нашій країні, ми повинні бути одностайні в тому, щоб продемонструвати бажання українців захищати свою країну.